Дешеві авіаквитки в європейській столиці. Завтра позачергова сесія, та якої невдовзі буде розв'язка на перехресті вулиць Науково-Стрийська. Про це вже за мить. Вітаємо вас. У Львові з'явилися нові міжнародні авіарейси. Найбільший авіаперевізник дешевих перельотів «Ryanair» почав продаж квитків з Києва та Львова. Польоти розпочнуться з жовтня. Однак квитки можна купувати вже ще й за акційною ціною. Однак суттєві знижки триватимуть лише до півночі 16 березня. Сюжет про це готуємо до ефіру, переглянемо його пізніше. А сьогодні у Львові обговорювали питання інтегрованого управління спільними кордонами. У міжнародній конференції взяли участь представники країн-членів ЄС та країн Східного партнерства. Під час зустрічі обговорювали запровадження спільного патрулювання кордонів, запобігання тероризму, протидії корупції та незаконної міграції. У розширеному форматі учасники конференції обговорили сучасні виклики на спільних з країнами ЄС кордонах та шляхи зміцнення прикордонної безпеки у регіоні. У 2015 році Держприкордонслужба України розробила нову концепцію інтегрованого управління кордонами, розраховану на 5 років, основна мета якої полягає у створенні та підтриманні балансу між ефективною охороною кордону та збереженням його відкритості для закордонної транскордонної діяльності і мандрівників. Це перший міжнародний захід такого рівня, та учасники запевняють, що не останній. І ми на сьогодні є одним із складових елементів сучасної європейської безпеки з урахуванням того загрозу і того ризику, який існує на сході нашої держави, з урахуванням російської агресії, яка спрямована не тільки проти України, а проти всього цивілізованого світу. У Львові впровадять нову систему реєстрації до візового центру. Нововведення діє лише щодо отримання польських віз. Від 3 квітня для того, щоб зареєструватися на отримання візи, не потрібно буде після оплати візового збору в банку дзвонити у візовий центр, аби записатися на чергу. Автоматична система реєстрації призначить дату і час подання документів, в залежності від вільних місць, але не раніше, ніж за 7 днів від дати оплати. Опісля оператори кол-центру телефонуватимуть заявнику, аби підтвердити дату подання пакету документів. Якщо запропонована дата вас не влаштує, то оператор відхилить запропоновану реєстрацію. Наступна дата і час подачі документів будуть автоматично вибрані системою не раніше, ніж за 7 днів від першої запропонованої дати. Нова система унеможливить втручання працівників візового центру або інших сторонніх осіб у систему визначення дати візиту у візовий центр. Така форма подачі документів вже успішно працює у візових пунктах у Києві, Одесі, Харкові та Луцьку. Ми вважаємо, що ця система спростить та полегшить процедуру реєстрації і буде зручнішою для клієнтів. Сплачує податки чесно і біди не буде. У Львові презентували проект ліберального податкового кодексу. Асоціація платників податків України розпочали цей рух ще в листопаді минулого року, коли його представили на бізнес-форумі у Києві. Тепер презентують і в інших містах України. Найбільше в асоціації наголошують на тому, що ліберальний кодекс важливо прийняти принаймні за півроку до нового фіскального, щоб як і громадяни, так і бізнес встигли підготуватися до роботи за новими правилами. Пропонують автори і новий підхід до оподаткування мікро, малого і середнього бізнесу. Ми пропонуємо об'єднати два податки. Це один. Це податок на доходи фізичних осіб і єдиний соціальний внесок. І встановити його разом з вступом в дію ліберального податкового кодексу з 1 січня 2018 року на рівні 32% з поетапним зниженням його до 2020 року і довести в 2020 році один податок на рівні 20%. На той час, коли буде 3 або 5 років мораторія на зміни податкового кодексу, встановити інший підхід до мікробізнесу, що мається на увазі, мікробізнес, який буде ділитися на дві категорії. Також серед пропозицій разом із набуттям чинності ліберального податкового кодексу оголосити нульове декларування. За словами президента Асоціації платників податків України, це означає те, що
кожен громадянин України задекларує все те, що в нього є, і до нього не буде жодних запитань з боку держави. Водночас держава визнає все, що людина задекларує, як зароблене законно. Для нас, як для органів влади, важливо сьогоднішній захід тим, щоб зрозуміти, яким чином пропонується наповнювати дохідну частину бюджету і яким чином, які передбачені стимулюючі фактори для розвитку підприємництва, яке в майбутньому так буде сплачувати також кошти до місцевого бюджету. Кожна зустріч в тому чи іншому регіоні дає можливість вносити в проект кодексу певні зміни, кажуть в Асоціації платників податків України. Там сподіваються, що з українським бізнесом його остаточно узгодять вже до середини квітня, після чого передадуть законодавчій і виконавчій владі. Завтра відбудеться 7-ма позачергова сесія Львівської обласної ради 7-го скликання. А сьогодні вранці вже відбулося засідання більшості голів фракцій, які визначалися з єдиним питанням порядку денного. Про звернення до президента України, прем'єр-міністра України, Верховної Ради України щодо ситуації, яка склалася навколо блокування тимчасово окупованої території. Буде відбито питання в частині нашої позиції стосовно відповідальності тих, хто, так би мовити, спричинився до необґрунтовано застосування сили силового розгону блокадників. Буде позиція, я наполягаю на тому, щоб вона була вже по нинішньому рішенню РНБО визначена, тобто бо навіть штаб блокади визнав його позитивним, такий, що, так би мовити, є на часі. Буде позиція стосовно спільної відповідальності за державу, за її майбутнє. І буде позиція стосовно прийняття закону України про окуповані території. Минуло вже півроку, як в Чернівцях зник львівський волонтер. Петра Кондрака викрали ще 12 жовтня, та досі ніхто не знає, куди зник чоловік. Родина та друзі Петра запевняють, до викрадення причетні працівники поліції Львівщини. Яка причина злочину, не знають, а жодна правоохоронна структура не підтверджує факту затримання львів'янина. Близькі Петра вже неодноразово оббивали пороги різних інстанцій, аби зрушити розслідування з місця та добитися справедливості, навіть зверталися до президента. Проте безрезультатно. Подробиці розповість Анастасія Бахур. Трапилося викрадення Петра біля чернівецького готелю на автостоянці. За словами очевидців, було дві автівки і кілька людей в зеленій формі зі зброєю. Викрадачі накинулись на чоловіка, почали його бити та затягувати в автомобіль. Очевидцям подій вони представились як працівники Служби безпеки України. Насправді це є справа честі, наприклад, для СБУ, знайти тих людей, які себе називали співробітниками СБУ і вчинили цей злочин. Це однозначно злочин, викрадення людини, тому що немає ніяких постанов про арешт, немає ніяких інших документів правомірних, які би були підставою для затримання людини. За фактом викрадення чернівецька поліція відкрила кримінальне провадження, однак розслідування затягували. Все ж таки слідству стали відомі особи, причетні до злочину. Як стверджують активісти, це працівники Національної поліції Львівщини. У вказаному кримінальному провадженні поряд із іншим висунута слідча версія про те, що Кондрака Петра Петровича могли затримати як законно, так і незаконно співробітники правоохоронних органів та, зокрема, співробітники ГУНП у Львівській області. У обласній поліції цей факт заперечували. Родині Петра повідомили, що їм нічого не відомо про його викрадення. Однак підтвердили факт, що львівські правоохоронці таки перебували тоді у Чернівцях, але з якою метою – невідомо. І прокуратура області Львівської, і поліція, очільники Львівського обласного управління поліції давали відповідь мені, що їм нічого не відомо щодо причетності їхніх працівників до викрадення Петра, а також невідома причина викрадення. Петро Кондрак більше 2 років возив допомогу бійцям у зону АТО. Він був активним учасником Революції Гідності. 20 лютого чоловік отримав кульове поранення на Майдані. Він включився в допомогу воїнам АТО, збирав допомогу, речі, ліки, приймав сам участь в поїздці в зону бойових дій. Зараз справа у Генеральній прокуратурі. Правоохоронці перевіряють причетність до викрадення львівських та чернівецьких працівників поліції. Родина та друзі Петра просять лише одне – пришвидшити розслідування, аби все ж таки знайти волонтера. Анастасія Бахур, Роман Суцький, новини.
Військова прокуратура Львівського гарнізону затримала на гарячому начальника Львівського СІЗО. Посадовець вимагав 54 тисячі гривень за довідку, яка підтверджувала, що обвинувачений не може перебувати під вартою, що є підставою в суді обрати йому інший запобіжний захід. Хабарнику повідомили про підозру. Завтра в Шевченківському райсуді Львова оберуть запобіжний захід. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. Затриманий працював в пенітенціарній службі 20 років, начальником Львівської станови виконання покарань – 12 років. Грошові кошти він отримав від дружини, обвинуваченого. Отримав її два рази. Спочатку отримав 1000 доларів, а потім отримав 27 тисяч гривень вчора, після чого його відповідно було і затримано. Під час затримання йому нібито стало було погано, була викликана швидка допомога, і він зараз на даний час знаходиться в лікарні під охороною, оскільки він є затриманим. Знайшли. Правоохоронці розшукали 6-річну дитину, яка заблукала в лісовому масиві під Львовом. Хлопчик був з бабусею на дачі, пішов кататися на велосипеді та не повернувся. За словами матері, близько обіду хлопець зник. Виявивши відсутність дитини, рідні спочатку намагалися розшукати його власними силами, а коли зрозуміли, що їм це не вдасться, звернулися по допомогу в поліцію, пояснюють вони. До пошуків хлопчика були задіяні близько 350 осіб, понад 150 правоохоронців, а також рятувальники та сусіди. По словах дитини, що він побіг за собакою, а собака собі гуляє, гуляє лісом, бо він без прив'язі, він старий пес такий, він знає всі стежки. І побіг собі, а дитина побігла за ним. І коли спам'яталася, що треба повертатися додому, а він не знає, де він, тобто вже було запізно, він вже далеко побіг. Було організовано пошукові групи в складі працівників Національної поліції, рятувальників, кінологічної служби, а також громадських активістів. З 10-ї години вечора пошукові групи почали відпрацювання місцевості. В 2:45 неповнолітнього знайшли серед лісу 4 кілометри від дому. І повертаємося до матеріалу про нові міжнародні авіарейси зі Львова. Продовжить наша Ірина Качмарик. У Львові сів перший літак «Ран-Ейр». Щоправда, показовий. Польоти авіакомпанії зі Львова та Києва розпочнуться вже в кінці жовтня. Однак продаж квитків на сайті авіакомпанії уже розпочався. Ми будемо рухатись від нуля до 500 000 пасажирів на рік. І це означає, що ми забезпечимо 380 нових робочих місць у Києві та у Львові. Із Львова з'явилися рейси до Кракова, Вроцлава, Будапешта, Берліна, Ейндховена, Мюнхена та Лондона. Коли розпочалася співпраця, направду вона була достатньо нелегкою. І тут щиро кажемо їм про те, що вони навчили нас згуртуватися, вибудувати правильний шлях роботи і, скажімо, чітко вибудувати свою лінію для одержання результату. Загалом Україна стала 34-ю країною у мережі компаній, тому чиновники сподіваються, що і збільшиться кількість туристів. Це має бути дешево, комфортно, доступно. Це не елітний спосіб транспортування. Це електрички, маршрутки, в кращому випадку таксі. Вони мають бути дешеві, вони мають бути якісні і зручні. Ці ключові речі, сподіваюся, будуть на українському ринку. Ми створюємо, що найголовніше, конкуренцію, що ніхто не зможе диктувати «хочу, не хочу, буду, не буду» і заробляти надмаржу. Все визначатиме ринок. Також у межах візиту Володимир Омелян відвідав музей пошту та погасив марку, видану із зображенням палацу Бандінеллі. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, новини. Одне із найбільш завантажених перехрестів у Львові переоблаштують. На перетині вулиць Стрийська, Наукова. Вже наступного року обіцяють регульоване кільце. Проект планують впровадити за зразком європейських міст. Більше про нововведення на дорозі. Марта Янко розповість. Вирішити проблему із заторами на перетині вулиць Стрийська. Наукова планують, облаштувавши кільце зі світлофорами. Розробники проекту запевняють, реорганізація руху у такий спосіб дозволить підвищити пропускну здатність перехрестя. Якщо втілити регульоване кільце,
тоді можна зменшити кількість фаз регулювання до двох. Тобто автомобілі, які повертають наліво, вони проїжджатимуть кільце і вони матимуть місце для очікування, для того, щоб проїхати в наступній фазі регулювання. Тобто лівий поворот здійснюється з такою, ну, з невеличкою затримкою, причому в цей час можна буде пропускати прямі потоки одночасно. Це дасть змогу зменшити кількість фаз, а відповідно, як пише книжки історії транспортних потоків, і зменшити затримки. Розробники проекту запевняють, що регульоване кільце буде оптимальним рішенням для водіїв, велосипедистів та пішоходів. Та думки з цього приводу у мешканців міста різняться. Подивимося, вон наукова, Кульпарківська теж кільце зробив. Вигідніше стало. Ну так і це все до розвантажує рух, але тут я б не сказав, що він тут дуже завантажений. Роботи з облаштування кільця розпочнуть вже наступного року, а зараз лише триває розробка проекту. Проект ми збираємося впроваджувати з наступного року. Відповідно, кошти для цього ми будемо брати. У нас є дуже цікава, планується співпраця з Європейським інвестиційним банком, так, і ми хочемо долучити банк до фінансування саме цього проекту. В них є проект фінансування безпеки міста, так? Тобто вони виділяють близько 27 мільйонів євро. Під час роботи над проектом розглядали декілька варіантів реорганізації руху на перетині вулиць Трийська-Наукова. Та на думку експертів, регульоване кільце – найоптимальніший з-поміж всіх. До слова, такий вид розвантаження перехрестя популярний у Європі, зокрема у Польщі. А от у Львові це буде перше кільце зі світлофорами. Марта Янко, Андрій Ролюк, новини. 21 березня – Міжнародний день людини зі синдромом Дауна. З цієї нагоди відбудеться благодійний бал в будинку вчених. Таким чином організатори хочуть привернути увагу до неповносправних дітей та зібрати необхідні кошти на препарати, які необхідні для дітей сонця. Один препарат коштує 40-60 тисяч гривень. Рекомендована ціна благодійного внеску за вечір – 350 гривень. Ми вирішили цей досить серйозний, та досить серйозну тематику і серйозне питання все-таки зробити з якимось розважальним контентом, тому що благочинність вона завжди є вчасна. Наша ще мета руйнувати взагалі, ну, міфи. І як не дивно і як не гірко, міфи до сих пір побутують. А люди, які не знають взагалі інформації, не отримують інформації, вони дуже бояться. Можливість зцілення та прощення гріхів. На Львівщину втретє привезли з Рваницьку ікону Божої Матері. Попросити милосердя та помолитися перед чудотворним образом Богородиці жителі області зможуть впродовж 4 днів. Подробиці далі. На Львівщину втретє привезли з Зарваницьку ікону Божої Матері. Чудотворний образ Богородиці, якому Паперинський Пій IX надав відпускного значення, 4 дні перебуватиме у храмі Святого Володимира і Ольги у селі Бірки. Для нас є дуже велично, тому що сьогодні це не просто є святиня, це є чудотворна ікона. Це не є копія, це чудотворна ікона. І бачите, скільки багато людей підходить для того, щоб отримувати ласки. І ще більше удуховнити себе, розуміти і бути дітьми Божими. За повір'ям, святиня зцілює хвороби та відпускає гріхи. На Львівщині зафіксовано вже близько 2 десятків чудотворних зцілень. Аби попросити прощення та помолитись перед Зарваницькою Богородицею, до Бірок приїздять віряни з цілої області. В даний час я лежу в лікарні, але син приїхав і мені сказав, що в нас така радість, привезли образи. І я залишила, я приїхала. Я дуже рада. Знаємо, що дуже багато зцілень є від святої ікони. У Львівській області біля 25 випадків було. До нас приїжджає дуже багато сусідніх сіл людей. З області люди їдуть, тому що така подія дуже рідко буває. На Львівську область фактично третій раз тільки привезли таку велику ікону. Ну, ми всі в захваті від того, від чудотворної цієї ікони, і всі ходимо. Я вже, наприклад, сьогодні другий день йду на всі відправи. Оці дні Великоднього посту, коли ми перебуваємо в духовних роздумах, маємо особливу радість, оскільки за сприяння за духовної турботи нашого отця-настоятеля, отця Ігоря Микуша, ми маємо радість приймати ікону, чудотворну ікону. Чудотворна ікона перебуватиме у храмі Святого Володимира та Ольги до 16 березня. Також вже наступного року Зарваницька ікона Божої Матері відправиться у Ватикан. На площі Святого Петра перед нею молитиметься за Україну та всіх українців Франциск Папа Римський. На цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».